Шановні одесити та мешканці області, за минулі декілька днів збільшилась кількість звернень від громадян щодо виникнення незручностей та збільшення перевірок на транзитній ділянці в районі Паланки, траси Одеса-Рівне. Пояснюємо, ці обмеження та перевірки, введені прикордонною службою на Одещині, спрямовані на посилення контролю за прикордонним режимом і запроваджені в рамках воєнного стану з метою забезпечення надійної охорони державного кордону і недопущення порушень з його перетину. На життєдіяльність та пересування території Одеської області законослухняних громадян вони суттєво не вплинуть. Рух громадського транспорту залишається. Траса Одеса-Рівне не закрита. Проїзд нею можливий для усіх громадян, як чоловіків, так і жінок. Але режимні обмеження стосуються, зокрема, додаткових перевірок осіб на відповідність та чітке пояснення мети поїздки. Тобто, на контрольних пунктах, маяках і в Удобному прикордонники мають право додатково перевірити наміри подорожуючих, зокрема, і на транзитній ділянці. Якщо ви маєте підтвердження мети свого спрямування, наприклад, службова діяльність, відрядження, прямування до місця проживання та реєстрації, у вас є квитки для подальшого руху території області, або квитки, що підтверджують виїзд за кордон, і під час спілкування з вами прикордонником не виникає жодних підозр, ви прямуєте далі. Тож просимо поставити з розумінням до введених обмежень та запроваджених перевірок, бути толерантними, чітко надавати відповіді щодо мети вашої поїздки.